Це, щоб ви знали, різновид венеціанської штукатурки, що здатен повторювати поверхню каменю. А як ця маса перетвориться на моноліт, ми поговоримо з фахівцем штукатурної справи Володимиром. Володимире, доброго дня. Ну, розкажіть нам, будь ласка, що ми будемо робити і що нам для цього знадобиться? Ми будемо робити такий декоративний матеріал, як мармарин. Нам для цього понадобиться два інструменти – шпатер і гладілка. На першому етапі ми повинні загрунтувати стіни добре, кварцевим ґрунтом. На другому етапі ми її повинні все це діло затягнути повністю в один слой мармарин. І другий слой – зробити рваніну і фактуру. Скільки часу минає між процесами? Каждый процесс идет сутки, получается. Ну, минимум 12 часов, получается, чтобы высыхать. При нормальном высыхании, там, то есть 15-20 градусов. Переходимо до нанесення. Майте на увазі, що зараз Володимир буде наносити саме шар штукатурки на вже прогрунтовану поверхню стіни. Наносити цю штукатурку слід шаром не більше 2 мм, набираючи на шпатель невеличку кількість маси. Формування рваної фактури досягається нерівномірним нанесенням штукатурки. На поверхні слід залишати прогалини. Зараз я долучусь до штукатурної справи. Я передаю інструмент майстру. І ще трохи теорії. Желательно, щоб рисунок повторявся везде. Ну, то есть, щоб був рівномірний рисунок. От як вот эти раковины, да? Они должны быть равномерны. Ну, надо стараться делать так. Благодаря вот этим ракушкам, вот из этого получается вот такой мармарин. Потому что вот рванина, это идет имитация этого камня. И нельзя останавливаться. Вот, если вы начали стенку делать, то желательно от начала до конца закончить. То есть прерывание нежелательно. Потому что может быть стык. Може бути таке, ну, таке пятно, яке потім тяжело буде його справити. Так званої рваної фактури на кутах у нас бути не повинно. Якщо робити дві стінки, наприклад, то треба робити спочатку одну, потім другу. Коли воно все висихає, потім робити одразу ж к ним прилягаючі. Тому що вони сирі, треба, щоб вони добре висихали. Закінчивши нанесення шпателем, затираємо поверхню гладилкою, надаючи їй ідеальної рівності. То есть благодаря вот этой гладилке мы наполировываем поверхность до там, полуглянцевости или глянцевости состояния. Примечательно то, что вот такая гладилка должна быть с закругленными углами. Почему? Потому что она не царапает фактуру при нанесении, получается. Как вот, оно все аккуратненько закругляется и заглаживается. И шпатель должен быть гибкий. Получается, гибкий, прогибаться. Сколько может коштувати квадратный метр, скажем так, такой поверхности? По материалу гривен 100. Грунт, мармарин і воск. Рядка 100 гривень на метр квадратний. Штукатурку нанесено, тепер слід почекати, поки вона висохне, і переходити до фарбування.